Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні в нас в гостях психолог Віра Федєва. На жаль, чимало діток внутрішньопереміщених осіб змушені через війну відвідувати навчальні заклади не в рідних містах. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як їх підтримати, як допомогти їм адаптуватися і, власне, ефективно навчатися по факту в чужих навчальних закладах, у чужих містах, у чужих школах. Вітаю вас у нашій студії. Давайте з цього розпочнемо. Як проходить адаптація, власне, в цьому процесі, яка роль батьків і яка роль вчителів? Вітаю. Ну, насправді, тема досить важка, глибока, непроста, тому що взагалі новий колектив, нове місце – це вже є такий своєрідний стрес, навіть в умовах, коли без війни. Мирний час, навіть перехід в іншу школу, в інший колектив – це вже є стрес. Враховуючи те, що зовнішній фактор, ось цю війну, тобто те, що якщо це насправді родина вимушена була переїжджати, а можливо це був ще якийсь додатковий стрес, травма, ну, можливо перебували в підвалах або були в якійсь окупації, є тут багато і таких сімей. Ну, це взагалі, я так вважаю, що навіть потрібна, можливо, і допомога спеціаліста, тому що, ну, організм пам'ятає дуже складні події, і це все ускладнює потім перехід і адаптацію до нового місця. Ну, а навіть якщо не таке щось дуже складне, то новий колектив – це завжди для дитини стрес. Ну, і, звичайно, велика роль тут батьків і вчителів, дорослих. Тільки дорослі можуть допомогти дитині з цим справитися. Тобто, можемо говорити про те, що батьки, в свою чергу, як наставники, повинні підтримати, морально підготувати дитину. А вчителі – такі собі своєрідні провідники у світ знань, які повинні знайти індивідуальний підхід до кожної дитини, в тому числі і до нових діток у класі. Так, ну, батьки для дитини це все, це всесвіт. До речі, батьки повинні почати з себе, вони повинні показати дітям, що ну, вони якісь стабільні, що, розумієте, ситуація в тому, що немає діти, ну, втрачена безпека, відчуття безпеки, а це є, це почуття нам обов'язково потрібне для, ну, для нормального життя. Бо коли ми не відчуваємо безпеку, у нас з'являється якийсь страх. Коли те, що вони пережили, там, родина, оце почуття безпеки втрачене. І, на жаль, можливо, його зараз немає. Все-таки нестабільне. Родина може жити в іншій, ну, в чужій квартирі, чуже місто, люди чужі навколо. І, звичайно, залежить від того стан дитини, як справляються з цим батьки. Мама, тато, а може бути ще важча ситуація, складніша, що тут вони тільки з мамою, а вдома залишився тато. Або ще складніше, коли тато на війні, або десь далеко, або, можливо, в тому місці залишився і якось працює на війні, але не тут. Або бабуся, родичі не тут, тобто тут вони тільки з мамою. Тобто дитини було таке попереднє життя, і вона якби так трохи втратила цей зв'язок. І життя тепер якесь таке відірване, нецілісне, і це нелегко пережити. І якщо дитина бачить, що і мама тривожна, дуже переживає, постійно така налякана, ну, вона, дивлячись на маму, на таку маму або на таких батьків, буде також мати сильне відчуття тривоги і, звичайно, тоді не до навчання дитині. В такому стані, коли дитина перебуває в стані тривоги, стресу і не має відчуття захищеності, безпеки, вона не може навчатися, і дуже важко. Тому очікувати, що мають ще бути якісь результати, ну, нема, я думаю, тепер поки що цього не потрібно. Головне, щоб дитина адаптувалася психологічно і щоб їй було більш-менш так, ну, добре, щоб вона була спокійна. Оце завдання номер один. І тому батьки, ще раз, повинні почати з себе максимально, ну, якось вони все-таки дорослі, так? Дорослі мають інші ресурси справитися з цим. І, можливо, шукати допомогу, ну, можливо, якось. І тоді, щоб дитина бачила, що мама, ну, справляється з цим, мама є їй опорою,
І тоді дитина зможе, буде їй легше справитися. Ну і далі вчителі, це обов'язково, це вже ну, якби інша тема, так? Вчителі, батьки це вдома можуть робити, а як дитина попадає в колектив, батьків немає, так, в школу. І там вже дуже багато залежить від вчителів. Що вони говорять, як вони говорять, як вони налаштовані до нових дітей. Вони повинні обов'язково подбати про те, як сприйме колектив цю дитину. Від них дуже багато залежить, дуже багато. Угу. Тобто можемо сказати, що дитина повинна знайти нових друзів, якось заспокоїтися і влитися в колектив, перш за все. Як допомогти дитині зробити це, при цьому, щоб вона не почувала себе якоюсь такою, ну не те, що особливою, а ця увага з усіх сторін, чи не може вона стати якоюсь такою причиною, яка буде мати негативні наслідки? Ну, звичайно, кожна дитина дуже важливо для дитини, особливо для підлітка, та будь-якої дитини, будь-якого віку, хоча кожен вік це по-різному, їй дуже важливо бути прийнятою спільнотою оцею, учасниками процесу, іншими учнями. І, звичайно, як її сприймуть, чи сприймуть, чи знайде вона подругу, вже до того дитина може хвилюватися через це. І, звичайно, коли вона попадає в новий колектив, як її сприймуть, як її, чи знайде вона друзів, це їх, звичайно, хвилює. І це насправді є такою, ну, таким фактом, який має місце, і реально він може хвилювати будь-кого, навіть доросла людина, коли йде в новий колектив. Ну, не кожна людина, люди по-різному, і багато хто переживає, як мене там сприймуть, так? А тим більше дитина, в якої не розвинена до кінця лімбічна система, фронтальні долі головного мозку, вони ще це не можуть передбачити все, і багато що їх лякає. І тут, я думаю, також дуже важливо, навіть як вчитель налаштує свій колектив, ну, там, класний керівник або кожен, ну, якщо це початкова школа, то, звичайно, там все залежить від вчителя, там один вчитель, як правило, ну, може бути ще, але якщо вчитель стане такою, знаєте, дійсно, як мамою, як прийме і налаштує своїх учнів, що до нас прийде перед тим, можна, варто поговорити перед тим з своїм класом, щоб цю дитину прийняла, або більше таких діток, сказати, можливо, дізнатися щось, можливо, так розповісти дещо, так трохи, що можна, як, і обов'язково, щоб цю дитину гарно прийняли. Від цього дуже багато що залежить, правда? Перший такий досвід, як інколи навіть вартує якусь дівчинку або хлопчика, якщо це дівчинка має прийти, то якусь таку дівчинку більш таку позитивну, яка відкрита, яка не має проблем з соціалізацією, така є діти різні. Навіть попросити, от вчитель може, наприклад, попросити якусь конкретну дівчину або двох, ну, якби попіклуватися про оцю нову або нового учня. Якщо новий, то можна хлопців попросити, якщо це хлопчик, так? Ну, як правило, так, що немає великого значення, але може бути і так. От, і тому попросити. І тоді відразу хтось підходить, хтось спитає, як ти, чи тобі щось не допомогти. От у нас тут, то ми тобі покажемо, у нас тут оце такий кабінет. І, звичайно, що буде легше дитині відразу, коли її отак от приймуть. Ну, що вона відчує таку якусь дружню атмосферу, що до неї налаштовані добре, позитивно. Насправді дуже багато таких стресових ситуацій. Нове місто, нова школа, новий клас, навчання то очне, то дистанційне. Чи є якісь правила, які допомагають дитині сконцентруватися саме на навчанні? Тобто допомагають їй звернути увагу і навчатися, власне, ефективно? Ну, дивіться, знову таки, я повторювала, якщо дитина не відчуває якусь безпеку, то навчатися дуже важко. Тобто,
мають бути, ну, по-перше, базові проблеми, базові потреби дитини задоволені. Так, дитина має бути сита, їй має бути тепло, якщо це холодна пора року, вона має бути достатньо мати води, пити і так далі. Далі базові оці психологічні проблеми, вона має відчувати безпеку і, ну, і любов, хоча б таку, знаєте, прийняття, це обов'язково. Інакше вона буде в тривозі. Буде переживати, і тоді не ті гормони в організмі, не ті хімічні речовини, вона буде хвилюватися, і там, як би не було навіть і цікаво, то вона може переживати і не могти концентруватися. Тому що для того, щоб щось вчити, засвоювати, запам'ятовувати, ми маємо бути в стані спокою і максимально мати навіть приємні якісь такі емоції. Так? Тому це основне і важливе. Якщо це більш-менш так забезпечено, і дитина відчуває, не відчуває, що ворожість, а таке прийняття, да, там вже можемо говорити про те, що вона зможе якби навчатися, засвоювати, концентруватися. Ну, але далі те, все, що стосується і не тільки отакої ситуації, а те, що завжди дитині має бути цікаво, вона має бути вмотивована, розуміти, для чого їй це. І це навчання, і школа, і предмет. Як би це не дивно, можливо, не дивно для вас навіть звучало. Так, дуже багато людей, дітей не розуміють зразу, зараз, а для чого їм? От саме цей предмет, оця складна задача по геометрії, по математиці. Ну, я скажу вам чесно, я сама інколи не розуміла, і досі не розумію, для чого мені такі були там деякі важкі моменти, які, ну, і дійсно вони мені не потрібні. Казали, тобі це буде потрібно, воно мені так і не стало потрібно. І я не кажу, що там якісь предмети не треба. Ні, тому що кожна дитина має до різного таланти. До математики, до фізики, до хімії. І от завдання школи так проявити інтерес, розвинути, зрозуміти, до чого дитина має здібності, і спрямувати, а далі вона вже піде сама, так? Ну, вимагати від усіх однакових знань високих по всім предметам, ну, це нереально і не потрібно, я думаю. І кожна людина, особистість має до чогось нахил. І тому головне не принижувати, не знецінювати, не примушувати дитину відчувати, що вона якась не така або гірша, бо вона там знає якийсь предмет, або їй не виходить, або їй не цікаво, і вона, можливо, навіть ну не хоче, ну не може, ну не вдається їй, треба їй дати спокій. А особливо зараз оці діти, які вони приїхали, і оте, що ви кажете, вони тут все чуже, все, поки вони зорієнтуються, і якщо зразу хтось їх тепер починає отак от сильно навантажувати, пресувати і вимагати якісь результати, ну я думаю, це нереально. Їм треба дати спокій, час на цю адаптацію. Я б навіть, напевно, не поки що якийсь час не викликала, не травмувала, навіть не називала це прізвище або там ім'я, краще завжди по імені звертатися. Потім якось спитати, інколи дитині отак от зараз вийти в центр класу, стати перед класом, може бути вже стрес, великий стрес. Ці діти, які пережили і були в зоні якихось бойових дій і чули ті тривоги не такі, як ну, ми чуємо без наслідків, слава Богу, а коли були якісь прильоти, ми маємо розуміти, що кожен шум, кожна сирена така якоїсь поліції чи або якийсь ремонт, я знаю, бо в мене, коли я так спілкуюся з, ну, з кимось, хто навіть підлітки, навіть дорослі люди, там щось стукнуло, грюкнуло, йде ремонт поруч мого офісу. Я навіть не звертаю уваги, вони всі страшно перелякані відразу. І треба пояснити, не переживай, не хвилюйся, це там ось дивись ремонт, або там, не знаю, машина, сміттєвоз, він не раз так гримить. Треба пояснити, не сміятися з цього, не знецінювати ці почуття. Обов'язково це брати до уваги і пояснювати. І можна і спитати, можна сказати, що ти щось тобі пригадалося, так, а то якщо дитина хоче говорити, хай говорить, знайти час, вислухати. Тому що це є, ну, це так працює організм, це серйозно. Вони в той момент відчувають те саме, що відчували тоді. В долі секунди оцей кортизол і так далі примушує їх серце битися, повністю міняється вся біохімія організму. Їм реально страшно. І якщо хтось з цього посміється, це зовсім не смішно. Не можна це знецінювати. Або навіть сказати, о, що ти на таке звертаєш? Або якщо батьки, ну, наприклад, дитині погано або щось, не можна це знецінювати. Обов'язково поговорити, питати, тому що на це треба час. Угу.
А, до речі, чи одинаково процес адаптації проходить у різних вікових категорій? Тобто в діток маленьких, діток старших, підлітків? Питання таке складне, знаєте, напевно, не однаково, але у кожного свої важкості, скажімо так. Так? І дуже індивідуально, бо і кожна нервова система індивідуальна, якась є така чутлива, менш чутлива, більш або гіперчутлива, хтось сприймає це все, щось занадто так сильно, інтенсивно переживає ці почуття. Це від особистості, від натури такої багато що залежить. Від виховання, як це батьки робили, як реагували батьки. Ну, потім від цього, що від минулого, хто що пережив, від цього буде залежати. Для менших, напевно, дуже там все-таки один вчитель, і діти ще менші, ну, свої складнощі, тому труднощі, бо вони ще маленькі, їм важко щось. І дитині взагалі вже складно, бо вона не з мамою. Така дитина 8, 9, 7, навіть зараз 6 може бути, 6, 7, 8 років, їх відривають від батьків, це така сепарація, їм, ну, це є своя складність. У підлітковому віці свої складності, їм там дуже важливо, як їх приймуть однокласники, це дуже важливо, як виглядають, вони собі в той час не подобаються, вони мають там різні переживання зовсім іншого характеру. Ну і також, знову таки, це є життя вдома і в школі. І якщо і там важко, складно, ну це просто дійсно дуже складно для будь-якого віку може бути. А що робити, якщо не сподобалось дитині в новій школі? Ну, є якісь чинники, які її заважають там вчитися. Чи варто шукати нову школу, чи все-таки якось дитину потрібно соціалізувати саме там? Ну, я думаю, що потрібно зрозуміти, що саме, і говорити, питати, що саме. Я не думаю, що школа не подобається, ну, там, якісь приміщення або класи, або щось. Очевидно, знову-таки, щось у стосунках, можливо, дитину хтось принизив або хтось булить. Ну, на жаль, є різні діти, є різні не те, що виховання, а модель поведінки в сім'ї. Так? І якщо собі десь там хтось, батько або мама, або батьки дозволяють якось інакше себе вести неправильно, дитина це бачить, потім може повторювати, ну, може посміятися з когось, або там, ну, ще якусь зробити кривду. Ці речі не можна пробачати, ці речі не можна мимо пропускати і не звертати на це увагу. Обов'язково говорити і питати, в чому справа. І головне, щоб дитина розкрилася і сказала, не замовчала. Дитина буде мовчати і не говорити, не відкриватися тоді, коли знає, що її не зрозуміють, її знецінять, скажуть, що ти на таке звертаєш увагу, тобто її від почуття, розумієте, не беруть до уваги. А вона може реально страждати і переживати. Тому це обов'язково, нам може здаватися, що це, ну, скажімо, така якась дрібниця, на яку не варто звертати увагу. Але для цієї дитини це може бути, ну, реально така трагедія. Тому це треба стати на місце цієї дитини і зрозуміти, що для неї це серйозно. Розібратися, що поговорити, спитати. Дуже би добре, можливо, і до того, якщо є можливість, показати дитині школу перед тим. Дивись, ти будеш сюди ходити, от така, там, познайомитися з вчителем до того. Дуже би добре. Якось так, ну, не так не кидати просто, знаєте, як на глибину і там випливай. Підготувати максимально. Інколи от така одна, дві, три зустрічі, да, все нормально, подобається тобі, якщо щось, ти кажи, отак. І це серйозно, це дійсно кожна, ну, душа така тендітна, і їй треба, від цього дуже багато залежить. Тому я думаю, так от поговорити, що саме не влаштовує, і якщо якісь такі є причини, ну дійсно, що воно ніяк не може вирішитися, ніяк, якийсь там конфлікт серйозний, або я не знаю, що, ну тоді, можливо, варто, але не завжди то можна, знаєте, і географічна школа може підійти. Інколи буває, що тепер, ну я не знаю, але у нас набагато більше стало людей, і, можливо, і немає аж так місця в кожному класі, в будь-якій школі, я цього не знаю. Але може бути, що і немає можливості. Тоді, звичайно, треба якось допомогти, щоб ця ситуація направилася і покращилася.
А як щодо позашкільних гуртків, різних занять, чи не допоможе це дитині трошки розвіятися, відволіктись, можливо? Чи не варто завантажувати відразу і уроками, і позашкільним? Ну, завантажувати сильно не варто, але якщо дитина любить цим займатися, якщо вона хоче, вона попросила, знову таки, варто з нею про це поговорити, спитати і показати, як це буде, де це буде, так. І якщо, ну, у нас є там багато в місті різних і центр зайнятості, ні, центр юнацької та дитячої творчості, так. От, то є, ну, шахові клуби, різні спортивні, там, ДЮСШ, так, наші ці школи, і чудові є гуртки, і це добре, тому що дитина там має інший якийсь колектив, вона переключається, займається тим, що любить, розвиває свої якісь таланти, здібності, ну, так би мало бути, дуже добре, щоб на тих гуртках не повторювалася школа, не було знов таке от строго кричати там, ні, ну, хай діти десь повинні, в кінці кінців, бути, ну, вільніше себе почувати, чи побігати, чи якщо вже навіть це там такий якийсь гурток, де вони, ну, не знаю, щось роблять, моделюють, ліплять, щоб мали можливість там трошки говорити між собою, там, ну, рухатися, встати, підійти, щоб це не було так дуже строго. То такі гуртки, ну, вони добрі, вони потрібні. Навпаки, якщо тільки знову після школи зразу сідати і навчатися, якісь додаткові, знову таки школа, знаєте, в другу зміну, бо дуже це популярно зараз, додаткові, а це знову таки, ну, дитина має сидіти і думати. Тобто так, щоб трошки розвантажився і мозк, переключила увагу, ну, непогано. Але знову таки питати саму дитину, та? Щоб не було, що дорослі за нею рішають, так, ми тебе туди-туди-туди записали. Та? Ні, ходиш, інколи дитина каже, все, спробувала, ніби хотіла, може бути і таке. Потім пройшов якийсь час, і він, їй там недобре, не подобається. Спитати, що, чому, як. Ну, і буває, батьки, ні, мусиш доходити. Я вже це, все, там, або я заплатила, або я так вважаю, ні, це тобі треба. Ну, все-таки це дитина має право її життя, вона знає, чому їй щось там не те. Ну, і я думаю, варто завжди говорити і питати дітей, і, ну, щоб їм було добре, це їх життя. І підсумовуючи нашу розмову, що б ви хотіли, можливо, виокремити, так, власне, донести до батьків якийсь такий логічний висновок? Ну, найперше, щоб батьки починали з себе, не забували відпочивати, не забували тримати свій ресурс, щоб вони були в такому ресурсі, щоб вони змогли бути опорою дійсно для своїх дітей в цій нескладній ситуації. Обов'язково з дітьми, які, ну, які, це говорю зараз до батьків, які переселилися, так, сюди, тому що у нас така тема була, я так розумію, то, в принципі, і тримати цілісну і таку їхню історію життя, тобто і те життя, яке було до того, щоб вони то згадували, ну, про це говорили, це нормально, не забути те. Потім це для них також важливо. Пригадувати якісь позитивні моменти і далі налаштовуватися на позитив в майбутньому, якось собі уявляти, де ми будемо, це як буде гарно, обов'язково закінчиться війна. Не казати, не такий псевдооптиміст, що все буде добре, завтра через тиждень війна закінчиться. Ні, ми знаємо, що цього, на жаль, не станеться, і тому бути реально, говорити, як є, щоб дитина розуміла, що з нею говорять як з дорослою. Інколи ми самі не знаємо всі відповіді на всі питання, але як можемо, доносимо це, ну, як з дорослими говоримо. Не обманюємо їх, не притворяємося в щось, не носимо маски. Якось відкрито максимально говоримо і доносимо їм, дітям, ситуацію, яка є. Вони мають знати. Не можна їм казати, це тебе не стосується, ти ще малий. На тому рівні, який це є вік, треба спробувати їм донести ту інформацію. Далі, щоб дитина відчувала любов батьків, безумовну любов. Тепер не час, коли треба сильно звертати увагу на оці успішність, тому що це може бути додатковий стрес. Заспокоїти. Добре, така оцінка, не біда, ти молодець. І так, добре, чудово. Для початку нормально. Навіть якщо погана оцінка, вчителям я б, напевно, порекомендувала, якби мене хтось придослухався, можливо, взагалі не дуже так оцінювати, або не поспішати з оцінками такими низькими, бо є діти, які дуже через це переживають. Батькам також, ну, навіть якщо вже вчитель оцінив, бо інколи мусить оцінити, і якщо це низька оцінка, не перейматися тоді батькам, зразу заспокоїти дитину, так? Все нормально, це також оцінка, все буде добре. Головне, що ти у нас є, ми тебе любимо, ми тебе підтримуємо. І
от тільки так, оце єдине, ну, якщо ми хочемо дійсно допомогти нашим дітям. Якщо вони нас, у нас цінні, кожен хотів цю дитину, прагнув, любить її ніби, а інколи ведуть себе, знаєте, так, що, ну, що дітям реально погано. Від найближчих вони можуть отримувати найбільше травм. Оце має бути гарний тон, інтонація, погляд до дитини, дивитися на неї з любові. Навіть оце від погляду дуже багато ще залежить. От, стосунки берегти максимально, тому що зараз дитина без фундаменту, ми всі, ну, всі тут, ми живемо в такій, знаєте, без відчуття безпеки, такої стабільності, а це досить важко для нашого мозку. А уявіть собі, ті, хто тут живуть на квартирі, нічого не знають, нова школа, нове все, це дуже-дуже складно. Це треба вже дійсно виважено, про це можна говорити ще багато часу, на жаль, немає. І от тільки такі побажання – любити, підтримувати і розуміти свою дитину, розуміти, що вона зараз переживає. Дякую вам за цю розмову, дякую, що завітали до нашої студії. Нагадую, що це була програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях психолог Віра Федєва. Поспілкувалися ми про те, як допомогти діткам внутрішньопереміщених осіб адаптуватися до навчання по факту у чужих навчальних закладах, у чужих школах та містах. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. На все добре.